Вітаю вас, дорогі мої глядачі! Ви на каналі Оленка Вишиває. Слава Україні! Я запрошую вас, як і завжди, до перегляду нової серії мого вишивального щоденника. Сьогодні у мене 17 серпня, і я продовжую вишивати, продовжую одержувати задоволення від свого улюбленого хобі, і запрошую вас розділити зі мною ці приємні хвилини. Я планую і далі продовжувати грати у гру 5 завдань плюс 2 обов'язкових. І почати хочу із першого обов'язкового процесу, яким є моя ожинка. В минулому відео я досить непогано її просунула. Ось так вона буде виглядати після завершення. Ну і давайте ж з вами оберемо з допомогою рулетки, скільки мені потрібно буде вишити на цьому процесі. Так, дуже цікаво. Але, напевно, буде небагато. Так. Всього-навсього 200 хрестиків. Ну, нічого, пішла вишивати. Минуло кілька годин, і я виконала перше обов'язкове завдання. Вишила 255 хрестиків, тобто перевиконала навіть завдання. І наразі в мене вже готово 69% в цій роботі. Подивіться, що в мене тут з'явилося. З'явилася в мене тут нова дієва особа. Ось оцей жмелик. Правда, він ще не зовсім закінчений. Так само отой хвостик там повишивала я в ожинці. Бо там були жовті відтіночки, такі самі, як в жмелика. І, відповідно, ожинка була завершена. Той стовпчик ягідки. Крильці ще не вишиті, але вже видно, що там є якась комашка, що вона підлітає. І хочу подивитися, що ж там за така гарна ягідка. 18 серпня, і зараз я буду обирати, що я буду вишивати далі. Перше завдання вишивальної рулетки. Так. Боже, яка краса. Це буде мій різдвяний затишок. Я дуже задоволена. В попередньому відео я трішки повишивала цей процес. І тепер із задоволенням хотілося б повишивати його ще, і щоб було більше. Ось. Це чудово. 900 півхрестиків. Вишивальна рулетка мене почула. Такий вигляд має мій різдвяний затишок. Вишиваю зараз ось оцей фрагмент вікна, ялиночку. Такою буде готова робота. Нагадаю, що це моя розробка по картинці з інтернету. Я зробила схему багатоколірки і з задоволенням її вишиваю. Ось таке зараз у мене тут поле діяльності. Ну і подивимося, як зміниться цей мій робочий фрагмент після того, як я вишию на ньому 900 півхрестиків. А тим часом у мене вже 25 серпня, минув тиждень з попереднього включення, і тільки зараз я готова вам показати результати виконання першого завдання вишивальної рулетки. За цей час, саме по цьому процесу, у мене було 5 вишивальних днів, я вишила 920 півхрестиків. Ну і ви можете бачити, що трішки позашивався у мене цей фрагмент вікна, зірочка з'явилася, з'являються вогники, яскраві ниточки. Дуже мені подобається все те, що виходить в мене на моїй роботі. Дуже мені подобається вишивати багатоколірку, повторюся, я вже говорила про це в минулих відео. Але ж чому так довго я виконувала це завдання? Все тому, що десь числа 20-го я так порахувала, скільки мені лишається днів до кінця вересня і скільки мені лишається хрестиків вишивати на моєму дятлику на одному з обов'язкових процесів, які я хочу вишити до восени. Так? Ну і саме дятлика я хочу вишити до кінця вересня. І так я це все порахувала і зрозуміла, що я так з цією грою, своєю вишивальною рулеткою, я так нікуди не встигаю, і мені от на 20 число було потрібно вишивати щодня по 165 хрестиків для того, щоб до 30 вересня закінчити цю вишивку. Тож, я паралельно вишиваю дятлика, намагаюся не відходити від плану, поки що в мене це виходить.
Далі будемо бачити, як це все буде відбуватися, бо потім почнеться вересень, почнеться новий навчальний рік. Ну і, напевно, буде у мене набагато менше часу на вишивку. Ну, але поки що так. 29 серпня, і ми з вами визначаємо друге завдання вишивальної рулетки. Дуже цікаво, що це буде. Так, чудово. Це буде ще одна багатоколірка, моя улюблена. Мої фіалочки. Подивимося, скільки півхрестиків я буду вишивати на цій роботі. Нагадаю, що паралельно я вишиваю дятлика, але все ж таки закидати свою гру я так само не хочу, відмовлятися від неї. 300 півхрестиків мені обрала рулетка, і я із задоволенням буду вишивати свої фіалочки. Ось такий вигляд вони мають на зараз. Такою буде готова робота. Нагадаю, це теж мій багатобарвник, так само як і різдвяний затишок. І ось цей фрагмент я останній раз вишивала. Думаю, тут же ж і буду продовжувати зашивати ці поодинокі півхрестики в цих пелюсточках. Все той же вечір, і я вже виконала друге завдання вишивальної рулетки. Задоволенням повишивала, і додалося в мене тут 326 півхрестиків. Я думаю, ви побачите, наскільки змінилося зображення, як в мене вишилися от оці, заповнилися пелюсточки. Там, можете бачити, два півхрестика в мене не вишиті, тому що нитки тут на дачі немає. Так само фон позашивався, здавалося б, де там ті 320 півхрестиків, от вони, бачите, як вони змінили вишивку. І так само хочу звернути увагу, на тому зеленому листочку в мене проявилася краплинка води. Я навіть не пам'ятала, що вона є на вихідному зображенні, а виявляється, ось так і на схемі вона була, і на вишивці дуже гарно її видно. Серпня, і сьогодні ми з вами не будемо крутити рулетку, я не буду обирати третє завдання. В цьому відео я вже розповідала, що дуже хочу завершити процес дятлик до 30 вересня. І мені потрібно виконувати норму, ну, так я собі розрахувала на кожен день, звичайно ж я вишиваю не кожен день, і відповідно десь буде більше, десь буде менше. Ну, але загалом 165 хрестиків мені потрібно вишивати щодня. Тут враховуються і хрестики, і бекстіч. Ну і хочу вам сьогодні показати свої просування у цьому процесі, починаючи з 20 серпня. Я вишивала його, було в мене 7 вишивальних днів, і за цей час я вишила 1325 хрестиків. І ось так наразі виглядає мій дятлик. А таким він буде після завершення. Нагадаю, це фрагмент лісового семплеру від Анкор. Тож буду з задоволенням його вишивати і ділитися з вами своїми просуваннями. А гра вишивальна рулетка поки що буде призупинена, але я з задоволенням повернуся до неї трошки пізніше, коли буду мати більше часу на вишивку. Ну і коли зможу приділити увагу всім своїм вишивальним процесам. Хочу вам показати свій в'язальний процес. Мені здається, що в себе на каналі я ще жодного разу не показувала в'язальні процеси. Я дуже люблю плести гачком і з дитинства цим займаюся. Дуже багато в мене було вив'язано серветок різної складності, і великих, і маленьких. Я час від часу повертаюся до цього, дуже полюбляю цю справу. Ну, але наразі маю ось такий мега великий, такий, можна сказати, грандіозний процес, такий собі Golden Kite від гачкування. Колись я так собі назвала його в Instagram.
Це буде ось така неймовірна краса, ось така серветка. Я побачила її в іспанському журналі в інтернеті і закохалася з першого погляду. Це вже, здається, минуло кілька, ну, десь років, можливо, навіть за 5, як я займаюся цим процесом. І за цей час я нічого кращого і не зустріла. Мені здається, що це найкраща серветка гачком, яку я бачила в своєму житті. Звичайно ж, робота досить складна. В'яжу я ниточками канаріс від Янгард. Вже кілька клубочків у мене на це пішло. І окремо, я думаю, що ті, хто вміє плете гачком, в цьому розбирається, так, розуміють, що це вив'язуються такі окремі елементи. Навіть в цій квіточці, оці всі окремі пелюсточки, вони окремо вив'язуються, і потім нитка відрізається. Ну, одним словом, там досить така складна схема, і це все потім з'єднюється, потім ці всі ниточки треба ховати, потім це все обв'язується, потім з'єднюються одні елементи з іншими. Ну, і зараз мені потрібно ще зв'язати ще 6 квіточок, 2 в мене вже готові, і потім ось такими пелюсточками ще буде зовнішня кайма зроблена. Оці всі пелюсточки так само вив'язуються окремо, потім оці кружечки, оці павутинки, якими з'єднуються елементи. Постійно відрізається ниточка, треба ховати хвостики. Одним словом, це такий процес досить довготривалий. І хочу сказати, що вже, напевно, десь більше року я до нього не поверталася, але зараз оце все розвернула і не можу намилуватися цим. І вже хотілося б все-таки мати цю серветку в себе готовою. Тож, по можливості, буду повертатися до неї і потрошку гачкувати. Одинадцяте вересня, і я до вас із просуваннями у процесі дятлик. Було в мене 7 вишивальних днів за цей час і вишито 1700 хрестиків. Непогано просувається вишивка. Думаю, видно вам зміни, які на ній відбуваються, з'являються листочки. Дуже я задоволена, шкода лише, що часу в мене на вишивку все менше, все більше невишивальних днів. Ну, але маємо те, що маємо, як кажуть. На цьому я буду завершувати це своє відео, цей вишивальний щоденник. Дякую вам за увагу. Бажаю всім гарного настрою, натхнення, часу на улюблене хобі і до наступних зустрічей у наступних моїх відео.